4 червня Смілянська міська рада, заручившись підтримкою благодійного фонду «Нью Ренесанс», організувала видачу продуктових наборів внутрішньо переселеним громадянам України, зареєстрованим у СМІДі. Цього разу підготували близько 500 пакунків, до складу яких увійшов базовий набір круп, макаронні вироби, олія, консерви, печиво, чай. Сьогодні тут відбувається наступний благодійний захід, який став можливий за допомогою Лариси Володимирівни Макової. Це голова благодійного фонду «Нью Ренесанс». Цей фонд він неодноразово допомагав не тільки жителям, тимчасово переміщеним людям, які знаходяться в місті Сміла, а і на інших територіях Черкаського району, за що ми щиро вдячні. Наша єдність показує те, що ми сильні і те, що ми дійсно на шляху до перемоги. Це необхідна підтримка. Ви зараз можете бачити людей, які цього потребують. Це люди, в яких немає дому. Я думаю, цим все сказано. Того я дякую Володимирівні, однозначно міській раді за організацію, як представник органу державної влади. Також хочу подякувати нашим волонтерам, які завжди долучаються до цього всього. Ми не зупиняємося, ми все, що можемо на місці, робимо в тилу задля нашої перемоги. Я хотів би приєднатися до слів Валерії Олегівни і сказати ту роботу, яку робить цей фонд. Це не одноразова акція, вони систематично працюють по всіх територіальних громадах, як і Черкаського нашого району, так і міста Черкаси, і інші громади. Подякувати їм, я думаю, що така плідна співпраця буде продовжуватися. Дякую вам, Лариса Олегівна, дякую волонтерам. І я думаю, перемога буде за нами, я просто в цьому впевнений. І все буде в нас добре. Буде мирне небо у нас над головою. Дякую вам. Щодня працюємо, щодня молимося, щодня наближаємо. Для людей, котрі через війну вимушено покинули власну домівку та роботу, залишившись нині фактично без засобів до існування, така допомога вкрай важлива. Більшість дякували за підтримку, висловлюючи надію, що скоро їхні міста все ж таки Збройні сили України деокупують і вони зможуть повернутися додому. Я приїхала з Херсона, винуждені були уїхати, тому що там залишатися було невозможно. Ви во время організованої евакуації виїжджали зі своїм транспортом? Ні, ми під кулями самі виїжджали. Выбрались. Поэтому, может, разговариваю. А вообще, я все мое детство прошло в Смеле. Я здесь училась в школе. Живу сейчас у старенькой мамы, 85 лет. Хочу сказать за мэра и благодарю фонду. Большое спасибо, что вы оказываете нам продовольственными наборами. Нам сейчас трудно, и с работой трудно в Смеле. И вообще, когда ты все оставил, то спасибо, что есть люди, которые о нас заботятся и оказывают нам помощь. Всеукраїнський благодійний фонд «Нью Ренесанс» існує вже 8 років. Нині, зауважує його керівник Лариса Малкова, свою роботу волонтери фонду переорієнтували на допомогу внутрішньо переселеним людям. В мирний час ми працювали з малозахищеними верствами населення. А з початком агресії Російської Федерації ми переорієнтували роботу на вимушено переміщених осіб. Враховуючи те, що наш фонд всеукраїнський, наша робота не обмежується Черкаською областю. На сьогоднішній день ми намагаємося допомагати і Миколаївській області, і Кировоградській. Що стосується роботи нашої команди в Черкаській області, то лише протягом останнього місяця ми допомогли вимушено переміщеним особам, які знайшли тимчасовий притулок на території Черкаської області, зокрема Мошнівській об'єднаній територіальній громаді, селам Байбузи, Березняки, Леськи, Топилівка, Сагунівка, місту Черкаси. Нинішня благодійна акція, зауважила пані Лариса, стала можливою за підтримки Мінсоцполітики. На постійній основі фактично отримуємо допомогу від наших іноземних партнерів, від наших донорів із Польщі, від нашої діаспори в Польщі. А останній проєкт ми змогли реалізувати за допомогою Міністерства соціальної політики, тому дякуємо Міністерству соціальної політики і, зокрема, міністру соціальної політики Лазебній Марині Володимирівні за надану допомогу. Завдяки їх підтримці ми змогли осуществити цей проєкт. На сьогоднішній день допомогу отримують сміляни, а також мешканці прилеглої території до Сміли. На сьогоднішній день ми маємо змогу допомагати не тільки продуктами харчування, а й засобами особистої гігієни, медичними препаратами, коли таку допомогу нам надають донори. На жаль, до тих пір, поки питання розселення не вирішиться на законодавчому рівні, ми не можемо приймати участь у
вирішенні цих питань. Станом на 24 червня лише у Смілі офіційно зареєстровано понад 5 тисяч внутрішньо переселених осіб. Тож представники міської влади спільно з військовою адміністрацією та волонтерами пообіцяли і надалі, об'єднавши зусилля, надавати допомогу людям, котрі постраждали внаслідок активних бойових дій в їхньому регіоні. На сьогоднішній день 5300 в нас внутрішньо переміщених осіб місце зареєстровано. Ми розуміємо, що ці люди на сьогоднішній день, вони хтось є в місті, когось немає в місті, але вони зареєстровані по місту Сміла. І ми рахуємо, що це наші люди, і ми будемо допомагати, чим ми зможемо. Спільно з нашою військово-цивільною адміністрацією будемо робити все, що від нас залежить.